Депутати обласної ради не змогли мовчки спостерігати за руйнівними процесами в Україні і підготували звернення про відставку уряду під керівництвом Арсенія Яценюка. На другій сесії обласної ради 7-го скликання ініціаторами недовіри виступило 4 фракції. Партія простих людей, «Свобода», «Батьківщина» та «Опозиційний блок». Рішення підтримало 48 депутатів. Хочу подякувати всім депутатським фракціям, цим 48 депутатам, які підтримали ініціативу партії простих людей і прийняли звернення до Верховної Ради щодо недовіри уряду та особисто прем'єр-міністру Арсенію Яценюку. Хочу передати привіт Арсенію Петровичу Яценюку від всієї Полтавщини, тому що 99% мешканців не підтримують його особисто та дії його уряду. В українців із бюджету вкрали майже 6 мільярдів доларів через корупційні схеми Яценюка, наголосив депутат обласної ради, голова фракції партії простих людей Валерій Прядко. Аналогічне рішення про відставку Кабміну, запевнив, ініціюватимуть і у міській раді. За його словами, вже кілька місяців біля Кабінету міністрів стоїть табір Майдану простих людей. Усе, щоб змінити владу, яка нищить країну. Інший депутат обласної ради Віктор Скочко обурений тим, що представники аграрної партії не отримали керівних посад в жодній депутатській комісії, переконаний. Вільнодумство тягне за собою наслідки. Чому так? Ми відстоювали принципи, може тому, що ми організували страйк. Хочу зробити заяву, що аграрна фракція буде працювати в опозиції. На це голова обласної ради Олександр Біленький відповів, що готовий до конструктивного діалогу з усіма фракціями. Головним питанням порядку денного залишається прийняття обласного бюджету на 2016 рік. Очільник обласної ради закликав колег прийняти відповідне рішення. Є повний місяць для того, щоб кожен депутат розібрався в тому, яким чином будуть діяти програми. А зараз ми цементуємо суми загальні. І розпорядники бюджету, департаменти без постійних комісій не можуть зробити ті кроки. От таке формулювання. Тому я прошу проект рішення взяти зараз за основу. Прошу голосувати. Проект бюджету підтримали 57 із 77 присутніх депутатів. Головний документ прийнято. Як наголошувалось під час брифінгу по завершенні сесії, деякі показники бюджету після затвердження коригуватимуться. Загалом мова йде про 4,5 мільярда гривень, що на 800 мільйонів більше, ніж було у цьому році. Все, що стосується розпису і видатків на майбутній 2016 рік, ми внесемо після того, як ретельно, досконало всі депутати в межах комісії подивляться на ті об'єкти і ті програми, які будуть виноситися на затвердження щодо підтвердження фінансування. У новому 2016 році 12 об'єднаних громад області, як зазначалося, матимуть прямі відносини з державним бюджетом. Значні ресурси залишатимуться в бюджетах самих громад, які, до речі, мають права на рівні міст обласного підпорядкування.